У деталях про головне. В ефірі каналу «Раї. Новини Прикарпаття». У студії працює Вадим Русиняк. Мої вітання. Найтривожніший день війни. 24 серпня повітряна тривога в Україні була оголошена 189 разів. І це абсолютний рекорд за весь час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Найбільше повітряних тривог оголошували на Харківщині 13 разів, у Кіровоградській та Полтавській областях – по 12. По 11 сигналів тривоги зафіксовано у Дніпропетровській та Запорізькій областях, на Заході, зокрема і на Прикарпатті, сирени лунали по 6 разів. Сумарно вони тривали близько 4 годин, не обійшлося їх без авіаударів і обстрілів. Найтрагічнішими були удари по Дніпропетровщині, ворог вдарив по пасажирських вагонах на станції Чаплине в Синельниківському районі. Наразі відомо про 25 загиблих і півсотні поранених. Та, на жаль, ці цифри не є остаточними, жертв може бути більше. Рятувально-пошукові роботи все ще тривають. На Прикарпатті, незважаючи на сигнали повітряної тривоги, 23 і 24 серпня пройшли спокійно. Якими були святкові дні в Івано-Франківській громаді, чим живе тил зараз? Далі маємо коментар очільника обласного центру Руслана Марцінківа. Тил продовжує працювати. Ці дні для Франківської громади пройшли напружено та з повітряними тривогами. Але між тим вдалося відзначити День українського прапора та День незалежності України. 23-го числа ми підняли синьо-жовтий наш стяг над Вічовим Майданом. Піднімав в тому числі син загиблого нашого героя Дмитра Бута, Даніель. Були представники військові, поранені хлопці, які теж піднімали цей прапор. Тому дуже боляче, що, на жаль, війна забирає хоробрих, війна забирає найкращих. І саме 23 числа на 18-й школі ми відкрили анотаційну дошку. Також голова Івано-Франківської територіальної громади Руслан Марцінків спростував той факт щодо зміни сигналу оповіщення тривога. Зміни не відбулися, і тому тривога у звичний спосіб буде лунати в місті Івано-Франківську. Інших якихось сигналів сьогодні система не передбачена. Тому сигнал не змінюється повітряної тривоги, прохання реагувати. На жаль, мав можливість вчора спостерігати, що не всі реагують на повітряні тривоги. Також у міській раді нагадують про збір посилок. Цього разу вони відправляться до наших захисників на Донецький, Луганський та Запорізький напрямок. Приносити посилки можна на вулицю Михайла Грушевського, 21. Ольга Гриців, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «Раї». Вшанували загиблого бійця. В Івано-Франківську встановили анотаційну дошку герою Віталію Василику. Ще у 2014 році він став на захист України у зоні АТО ООС, а 24 лютого знову пішов боронити кордони України. Та 25 березня Віталій Василик загинув під Бахмутом. Він без жодних сумнівів пішов захищати Україну у 2014-му. А 24 лютого, коли Росія розпочала повномасштабний наступ, став одним із перших захисників-добровольців. Навесні Віталій Василик загинув під Бахмутом. Його життя забрали окупанти. Мати героя не може стримати сліз. Каже, син був для неї найдорожчою людиною у житті. Він перші дні війни сказав: «Мамо, я потрібен більше там, ніж тут». І мені довелося тільки прийняти це його рішення, бо воно інакше не могло просто бути. Він завжди лишиться в моєму серці, в моїй пам'яті, назавжди. Дякую йому за сміливість і відвагу. Друг загиблого воїна Андрій пригадує, Віталій був надійним та мужнім. Того разу він вернувся живий, здоровий. Цього разу він пішов. Ми його теж провели, ну, так стало, що він не вернувся. По життю він був дуже доброю людиною. Це основні риси його, напевно, доброта, відповідальність. Ну, дуже багато є доброго, що про нього сказати, і, мабуть, нічого поганого.
Класна керівниця військового Анна Поляничка розповідає, змалечку Віталій був вихованим та скромним. І таким залишився назавжди. Незадовго до початку війни ми випадково зустрілися. Дуже важко про це говорити. І уявити я собі не могла, що таке могло статися. Але, очевидно, в тому хлопчику билося велике і добре серце. Батьки зуміли його виховати справжнім героєм. Бо за волю нашої держави він поклав найдорожче, що в нього було – це своє життя. Але ми віримо, що герої не вмирають. Будемо пам'ятати його завжди. В Івано-Франківську загиблому бійцю Віталію Василику встановили анотаційну дошку. Пам'ятний знак почепили на стіні ліцею номер 18, де вчився військовий. Ми вшануємо всіх наших героїв, які віддали своє життя московсько-українській війні. Завдяки нашим воїнам ми сьогодні маємо український тил Івано-Франківський, завдяки хлопцям, які зараз на передовій. Тримають нам небо, тримають нам землю. Ми маємо можливість сьогодні починати навчальний процес, робити ті речі, які ми сьогодні робимо для підтримки, волонтерити, розвивати економіку. І це є дуже важливо, щоб ця пам'ять була збережена у нашій громаді. Нагадаємо, з 24 лютого Івано-Франківська громада втратила 63 героя. А з 2014 року 158 хлопців і дівчат віддали своє життя за те, щоб ми мали українську державу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї». Подяки за відданість. В Івано-Франківській військовій адміністрації нагородили благодійні організації, які від перших днів допомагають внутрішньо переміщеним особам та всім тим, хто постраждав від російської агресії. Дякуючи такій співпраці і дякуючи єдності, наша область змогла прийняти найбільше соціально вразливих верств населення, людей з інвалідністю, діточок з інвалідністю. Наша область змогла стати надійним прихистком для літніх людей. Геріатричні пансіонати змогли відкрити свої двері для тих людей, яких, на жаль, які втратили все, що могли втратити, домівки свої. Щоб вшанувати пам'ять героїв, у Надвірнянській громаді до Дня Незалежності встановили вуличну інсталяцію, назвали її «Ціна Незалежності» та розмістили на головній площі Шевченка. Також голова міста Зіновій Андрійович привітав громаду та Україну з величним святом. Дорога громада, любі українці, 6 місяців триває жорстока та кривава війна. Боротьба за свободу, волю, мир та незалежність. І ці півроку страшної, нелюдської, жахливої війни показали та доказали усьому світу, що слова нашого гімну «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу» – це не просто красиві рими, а реальні дії, які протягом багатьох століть і до сьогодні утверджені пролитою кров'ю. Адже життя сучасного українця – це прокидатися від сигналу «повітряна тривога», почути в слухавці слова найдорожчих та й найрідніших, знати, що всі близькі люди живі, здорові і небезпека минула. А найбільша ціна – це коли матері оплакують своїх дітей, одягаючи чорну хустину. Ми завжди. Серед загиблих за незалежність і суверенітет України є наші мужні герої, воїни-земляки з Надвірнянської об'єднаної територіальної громади. Вічна їм пам'ять. Я схиляю голову перед батьками наших захисників. Дякую за подвиг, за синів і дочок, які боронять Україну. Громадо, українці, ось така реальна ціна нашої незалежності, яку ми виборюємо декілька сотень поколінь. Дякуємо вам, дорогі захисники, бо найдорожче, що може втратити людина – це життя. Найцінніше, що може втратити країна – це свобода та незалежність. А ви, воїни, стоїте на сторожі
нашого щоденного життя. Нині ж найголовніше єднатися, бо тільки в єдності наша сила, бо тільки в єдності наша перемога. Все буде Україна. Віримо в Україну. Дякую нашим незламним захисникам. З Днем Незалежності, моя рідна країно. Слава Україні! Масштабних святкувань з нагоди Дня Незалежності не було й у Ворохті. Проте ворохтянський селищний голова Олег Дзем'юк подякував ЗСУ за можливість займатися звичними справами. Обстріли, ракетні удари по наших містах, по наших селах, по наших військових об'єктах не залишили нікого байдужим. Одразу ж багато наших хлопців погодились піти боротися за Україну. Одразу ж багато наших волонтерів почали рухатися вперед, щоб допомагати війську. Насправді їхня допомога надзвичайно важлива, надзвичайно затребувана і надзвичайно потрібна. Ми розуміємо, що ворог наш чіткий, Російська Федерація, яка споконвіку нашу державу не залишала у спокою. У цей святковий день нам необхідно пам'ятати і не забувати, що війна, на жаль, ще не завершилась. Ще необхідно дуже багато зробити заради нашої повної і безапеляційної перемоги. Необхідно далі працювати з волонтерами, з військовослужбовцями, об'єднуватися фінансово, об'єднуватися різними методами і способами, щоб ми спільно допомагали нашому війську. А наше військо віддячить нам перемогою. Тож, шановні краяни, вітаю вас з 31-ю річницею Незалежності. Перш за все нам всім добра, здоров'я, благополуччя і перемоги, перемоги і перемоги. Це те, що нас буде рухатиме вперед. Слава українській армії! Флешмоб «Авто на фронт», який започаткував голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков, триває і надалі. Мешканці міста та району, незважаючи на різноманітні труднощі, продовжують підтримувати українських захисників. Нещодавно знову зібрали кошти і придбали вже 36-й автомобіль, який відправили на передову. Проводжали автівку наші журналісти. Флешмоб «Авто на фронт», оголошений районною владою, отримав неабияку підтримку у населення. Найбільше долучаються підприємці Покуття. Голова громадської організації Сергій Поспєлов зазначив, що люди активно відгукуються на їхні звернення і допомагають, хто чим може. Громадська організація сильно спільно з нашими волонтерами прийде для наших хлопців на схід машину. Дуже велика подяка Бакаю Андрію, який залучився, найбільшу суму коштів передав. Також дякуємо Семавто за безкоштовний ремонт та Автоплюс магазину за безкоштовні комплектуючі для цієї машини. Надіємося, що машина буде служити хлопцям дуже добре, що вони виконували свої бойові задачі. Заступник командира військової частини, куди відправлять авто, Андрій Летун, каже, що під час бойових дій автомобілі часто стають непридатними для виконання завдань. Тому допомога мешканців району дуже потрібна військовим. Дана техніка в ближайші часи буде передана на передову після укомплектації. І особливо хочу подякувати мешканцям Коломиї, Коломийського району. Керівник районної військової адміністрації зізнається, що спочатку не розраховував на таку підтримку краян. Однак тепер щотижня одне або два авто відправляються нашим захисникам на передову. Передається сьогодні автомобіль до лав наших Збройних сил України. Я хочу подякувати всім громадським організаціям, волонтерам, підприємцям, органам державної влади, самоврядування, всім небайдужим громадянам, хто долучається сьогодні до підтримки Збройних сил України. А волонтери та влада вже готують наступне авто для відправки на фронт, бо вони певні, що така допомога наближує нашу перемогу над ворогом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї». В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі відкрили відремонтоване відділення інтенсивної терапії новонароджених. Тепер у комфортних умовах з сучасним обладнанням, яким оснащено відділення, медичні фахівці зможуть надавати якісну допомогу новонародженим діточкам з масою тіла від 500 грамів. Відтепер діти, які народилися вагою від 500 грамів, отримають професійну безкоштовну медичну допомогу. За останні 2,5 роки у перинатальний центр закуплено сучасне медичне обладнання на суму 31 мільйон гривень. Дані відділення оснащені всім надсучасним обладнанням, тобто апаратами ШВЛ, наркозниками, дефібриляторами, насосами,
для пацієнтів. Це покращить і вже покращує, тобто воно вже дає свої результати виходження немовлят. Для забезпечення високоякісної медичної допомоги новонародженим тут працює 9 лікарів з вищою кваліфікаційною категорією. Саме завдяки високому професіоналізму медиків за останній рік вдалося зменшити смертність немовлят, каже директор обласного перинатального центру Юрій Павлушинський. Пересасні пологи вони є по всіх країнах, у нас теж причин є багато, це більш лекція широка, але стоїть питання, скільки б не було, щоб ми мали умови їх виходити. Тим більше на заклад області, це єдиний обласний заклад, який спеціалізується на передчасних пологах, відповідно на виходження маловагових дітей. Одним із ключових факторів у лікуванні передчасно народжених дітей є своєчасна діагностика згідно світовими стандартами, тому сюди було придбано сучасне обладнання. Для нас дуже було важливо кошти спрямовувати, а це кошти обласного бюджету, саме на наші медичні заклади. Держава в такий складний час не забуває про те, що ми маємо мати відповідне медичне, сучасне обладнання, щоб лікувати воїнів, щоб допомагати всім людям, які звертаються по медичну допомогу, і також для новонароджених дітей. Ольга Грицю, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «Раї». У виставковій залі картинної галереї «Коломия» мистецького центру «Світове» триває благодійна виставка-аукціон дерев'яної скульптури Івана Вишиванюка в підтримку Збройних сил України. Її назва – «Добуття після». Основа колекції – скульптури та свічники. Виручені кошти в повному об'ємі обіцяє перерахувати на потреби армії. Були на виставці і наші коломийські кореспонденти. Іван Вишиванюк – корінний коломиянин. Він вже багато років популяризує свічки трійці. Багато їх і на виставці у Світовиді. Після початку війни робить ще й скульптури на військову тематику. Фігурки – це вже як є на злобу дня, таку, знаєте, це якби є ті емоції, які, тобто моя реакція на це сьогодення, що ми маємо, на ті події, які ми живемо, на ту страшну війну, яку ми маємо зараз. От. І кожна з цих фігурок, звичайно, яке несе якесь навантаження. Автор каже, що кожна фігура має певний характер і щось символізує. Згадує, як у 2014 році створив композицію «Ангели Майдану». Війна заставила його ще більш активно працювати. Фігурка Богородиці символізує, яка одягнута у захисний одяг, символізує нашу державу Україну, яка захищає своє дитятко, український народ. Фігурка капелана символізує ті молитви, які кожен з нас промовляє за мир та перемогу. Фігурка козака Мамая, та прапороносця символізує наше українське військо. Фігурка прапороносців – це дружні для нас народи, це є Литва, Польща, там такі є в образі Бориса Джонсона. Великобританія і З'єднані Штати Америки. Головна мета виставки – аукціон. На ньому всі виручені кошти передадуть для потреб наших захисників вітчизни. Була створена така художня майстерня. Ми робили скрині, робили полиці, робили рамки. Там ще якісь інші, в тому числі були трійці. 25 числа буде проведено аукціон. І всі виручені кошти ми оце. Це спеціально. Придбати вироби майстра можна не лише на аукціоні у Світовиді. Їх можна також купувати і через соціальні мережі. Під світлиною скульптури треба написати коментар та вказати суму, яка вже буде висвітлена в інтернеті. Вона має бути вищою за попередню на 50 гривень. З Коломи Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї». Це всі новини на цю пору. Тримаємо оборону на всіх фронтах. Все буде добре, бо все буде Україна. Thank you.